дійсно хочу винести сьогодні на обговорення це базові положення регіонального плану управління відходами до 30-го року. Хочу наголосити, що регіональні плани управління відходами в рамках України кожен регіон розробляє згідно національної стратегії управління відходами, яка була затверджена в 2017 році, на виконання національного плану управління відходами, що був затверджений в 2019 році, і з урахуванням тих методичних рекомендацій, які були розроблені спеціальним наказом Мінприроди і затверджені в 2019 році. Взагалі, як сьогодні вже говорилося, підкреслили, що регіональні плани управління відходами – це той стратегічний документ, але основний практичний інтерес, від якого в чому? Це перш за все планування об'єктів інфраструктури у сфері поводження з відходами, і головною метою дійсно є це одержання на виході, як результат, це головні об'єкти переробки відходів. Це, звісно, планування тих кадрових, організаційних, технічних і фінансових ресурсів з бюджетів різних рівнів для того, щоб ці об'єкти з'явилися. Задля цього це заключення договорів між муніципального співробітництва з питань управління відходів і бути цікавими для потенційних інвесторів, для можливості їм вкладення своїх інвестицій, але вже в обґрунтовані техніко-економічні моделі системи управління відходами. Саме це цільові установки регіонального плану, зокрема нашої області.